Минулого тижня почалася чергова – 8-ма сесія Верховної Ради України, на якій планують розглянути 35 економічних законопроєктів. Передбачаючи їх зміст, народний депутат України Олег Ляшко вимагає від влади передусім підвищувати доходи громадян, а не ціни на газ в обмін на кредити МВФ. За словами Олега Ляшка, мінімальна зарплата має бути не менше 5 тисяч, а мінімальна пенсія – 3,5 тисячі гривень. Експерти виходять, розказують, українці кожен день ікру їдять. Я не знаю, де вони знайшли тих українців, які кожен день їдять ікру. Да, таких українців чоловік 20 є в країні, може 200. А 40 мільйонів людей хліб без масла їдять. Єдина можливість долати бідність – це піднімати доходи. Як підняти доходи? Як зробити, щоб українці більше заробляли? Створювати робочі місця, міняти економічну політику, міняти грошово-кредитну політику. Вони це роблять? Ні. Ми це пропонуємо робити.